Два місяці в СІЗО проведуть харківські патрульні, які в понеділок попалися на хабарі. За даними слідства, вони організували цілу схему здирництва. Як вона працювала, що загрожує копам, дивимось далі. Поліцейських затримали в понеділок уночі. Двоє патрульних за 20 тисяч гривень відпускали нетверезого водія. Тепер копи Олександр Шапка і Олег Реуцький на лаві підсудних. Їхні справи розглядають окремо. Суддя зачитує матеріали, як патрульні за наведенням таксиста зупиняли водіїв на підпитку і пропонували домовитися. Ось діалог з одним із потерпілих. Поліцейський приказав мені положити 3000 в обложку від документів, передати цю обложку деньгами йому за непривлечення мене к адміністративній відповідальності. Схема успішно працювала від серпня минулого року. Уже доведених епізодів близько 10. Прокурор просить арешту. Припускає, що підозрювані можуть втекти. До того ж, Шапка зі слідством не співпрацює і за місцем роботи має погану характеристику. Неодноразово допускав порушення службової дисципліни та правил дорожнього руху під час виконання службових обов'язків, що призвело до дорожньо-транспортних пригод. Керівники Шапки вказують на те, що нетактовно общається з громадянами, грубо общається. То, що як тут він іноді нетактично общається з людьми, ну, до реформування поліції, мабуть, більша частина працівників міліції так общалася з громадянами, і чому-то обласна прокуратура не ставила питання содержання їх під стражею. Сам Шапка свою поведінку навіть не намагається пояснити і проситься під домашній арешт. Тікати з України я нікуди не збираюсь, ні до якої Російської Федерації. У мене донька, якій 6 місяців, і дружина в декреті. Я зараз повинен допомагати їм і залишатися вдома. За рішенням суду, патрульний до 15 березня пробуде під вартою. Слідчий суддя обирає запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, не визначає розмір застави у сумі 500 тисяч гривень. Крім того, суд усунув патрульного Шапку з посади на період розслідування. До СІЗО відрядили й іншого підозрюваного – Олега Реуцького. Поліна Спасенко, Світлана Шекера, Олег Яновський. Новини телеканал «Інтер».